На Миколаївщині три нових випадки коронавірусної хвороби. У Миколаєві відбулась акція на підтримку відновлення легальних перевезень. Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Станом на 13 травня в Миколаївській області зафіксовано три нових випадки захворювання на COVID-19. Це два чоловіки і жінка. Загалом хворих 228 людей. 14 людей вилікувались. Всі три нові випадки сталися в місті Миколаєві. Тобто зараз ми там маємо вже 40 осіб. Южноукраїнськ 36, Первомайськ 5, Арбузинський район 6, Братський 3. Вознесенський та Вознесенський район – 41 особа, Доманівський – 54, Врадіївський – 3, Миколаївський, Снігурівський та Казанківський – по одній, Новоодеський – 37 осіб. На дану добу працівників закладів охорони здоров'я захворіло вже 45. Із хороших новин – те, що одужало за попередню добу 14 осіб. Тобто зараз ми вже маємо 65 осіб, які видужали. І особи, які захворіли в місті Миколаєві, зараз знаходяться на амбулаторному лікуванні, тобто вдома, і вік їхній від 29 до 57 років. Миколаївські перевізники влаштували акцію на підтримку відновлення легальних перевезень. Вимагають відновлення міжнародних, міжобласних та міжміських транспортних сполучень. Миколаївський міжміський автовокзал. Тут припаркували 20 автобусів. На акцію прийшли представники 12 компаній-перевізників. Півсотні людей вимагають, аби уряд відновив роботу водіїв. Всі послаблення з приводу карантинних обмежень на ринках, в кафе, тобто запустили суб'єкти господарської діяльності, але фактично не перевізники, не робітники цих підприємств, не водії не можуть виконувати свої господарські завдання. Тобто фактично про перевізників органи влади забули. Дана подія присвячена тому, щоб довести до уряду, що перевізники теж є люди, що у них є зобов'язання як перед державою, перед банками взяті кредити, так і перед працівниками, перед своїми водіями, які працюють. Віталій Тимощук працює на маршруті Миколаїв-Одеса. Не виїжджає вже два місяці. Отримував зарплатню 6-7 тисяч гривень. Зараз має заборгованість перед банком. Каже, сплачувати комунальні послуги та купувати продукти і грошей майже не лишилося. Були кредитні карточки, які вже майже в нулі. Були кредитні картки, які вже майже на нулі. Я не знаю, що робити далі. Банки дзвонять, вимагають платити. Кредитні канікули не дають. За квартиру платити треба, дітей годувати треба. Що робити далі, я не знаю. Два місяці протрималися, але далі просто вже немає ніякого фінансового запасу. Тому просимо дати нам працювати, чесно заробляти гроші. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, рух транспорту можна буде відновити на третьому етапі виходу з карантину. А зараз Україна тільки на першому. Він триватиме до 22 травня. Зараз це однозначно призведе до спалаху, який верне країну назад до початку карантину, з яким ми боролися від березня місяця і який призвів вже сьогодні до того падіння, яке ми маємо в економіці, і до тих криз, з якими будемо справлятися протягом цілого року. Залишилося на два місяці без роботи близько 200 водіїв товариства з додатковою відповідальністю «Оріон Авто». Фірма-перевізник здійснює перевезення Миколаївською областю, а також за міжміськими та міжнародними маршрутами. Під час карантину підприємство зазнає збитків. У нас сьогодні колосальні кредити, більше 3 мільйонів. У нас сьогодні колосальні кредити. Більше 3 мільйонів ми брали кредит на покупку рухомого складу. Зараз цей рухомий склад стоїть, він не функціонує. А кредит банку платити потрібно. Так, можна домовитися і відстрочити платіж на один місяць. Але за місяцем тягнеться другий, третій і так далі. Тому ми сьогодні живемо в повному невіданні, коли ж все-таки знімуться карантинні заходи для автотранспортників і ми почнемо працювати. За словами Валерія Буркуна, на Миколаївщині не мають змоги працювати 2500 водіїв. Акція тривала близько години. За порядком слідкували патрульні поліцейські та поліція діалогу. На заході задіяна достатня кількість співробітників поліції, ніяких порушень публічного порядку не допущено. Усі, хто приймали участь у заході, отримувалися вимог карантинних вимог, були в засобах індивідуального захисту.
Світлана Кльосова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Вчора у Миколаєві відбулася акція «Стоп культурний карантин». На вулиці Московській зібралися культурні діячі міста, режисери, звукорежисери, працівники івент-агенцій тощо. Акція стартувала о 22-й. Вімкнули спрямовані в небо промені світла. Учасники акції таким чином звертаються до влади, щоб ті пояснили, у який із етапів виходу із карантину потрапить галузь культури. До акції долучився організатор та ведучий заходів у Миколаєві Ігор Воронцов. Ми нічого не витребуємо з нашої влади. Ми просимо владу розповісти, як сфера культури буде виходити з карантину. Коли люди знову почують своїх улюблених артистів, коли люди зможуть отримувати ці емоції від заходів. Ми хочемо у мирний спосіб нагадати про себе владі, яка може нам запропонувати план виходу із карантину нашої галузі, івент, шоу-бізнесу. Тобто, відмінив масові заходи, держава влаштувала нам канікули. Так як колись карантин закінчиться, то було б непогано трохи раніше отримати план, за яким ми будемо виходити із карантину. Для нас це серйозна криза. Питання щодо проведення масових заходів має вирішуватися на всеукраїнському рівні, говорить начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров. Та влада, яка є на місцях, сьогодні мала би щось робити, якщо було би по всій державі, якщо були б якісь там правила виходу з цього, якщо б нам давали якісь повноваження. Сьогодні цих повноважень немає, тому якщо б ці повноваження були надані сьогодні на міську владу, тоді це була б моя вже наша б зона відповідальності, і ми б приймали рішення. Я не вважаю, що сьогодні треба вже казати про проведення великих масових заходів, про якісь там концерти. Це взагалі рано сьогодні казати, але щось потрібно робити. Є якісь форми роботи в культурі, в шоу-бізнесу, в розвагах, які вже можна сьогодні потрохи, помаленьку запускати. Але сьогодні ми бачимо, що нас не бачать. Подібна акція відбулась і в інших містах України. Вікторія Андрушків, новини на Суспільному, Миколаїв. Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії зараз працює в репетиційному режимі. Приймати глядача планують з вересня. 13 березня цього року у нас було продано 80 вистав, які з початком карантину, після 13 березня, ми не можемо відпрацьовувати. Сподіваємося, що з 1 вересня ми зможемо відпрацювати для глядача ці 80 вистав, а в листопаді, як і завжди, відкрити театральний сезон. 40 вистав, квитки на які вже розпродані. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр покаже у вересні або жовтні. Перенесли і гастрольні тури, заробітну платню працівникам театру та частково за енергоносії сплачують із місцевого бюджету. Якщо буде продовжений карантин без державної підтримки на самоіснування закладів культури, навіть я вважаю, що економічно дуже буде скрутно вийти з цього. Ми наразі вже готові виходити з дотриманням засобів дистанції. Більше новин о 19:00. Побачимось.